Опозиція хотіла, аби сесія відбулася, навіть попри те, що питань до обласного бюджету чимало. Проте без засідання комісії зібрання ради неможливо. Комісію анонсували кілька разів, проте жодного разу не набирався кворум. Опозиція каже, що винні у цьому регіонали, які ігнорували комісію, адже їх не лише в ній більшість, але й усі керівні посади комісії віддані провладній партії. Голова бюджетної комісії – регіонал, заступник – регіонал, секретар – регіонал. І вони фактично, партія регіонів зірвала і відмінила сесію, позачергову сесію по бюджету. І вони, як завжди, маніпулюють, що завжди хто винен? Опозиція. Попередня дата перенесеної сесії 14 лютого і, схоже, до цього часу нагоди розглянути обласний бюджет у депутатів не буде. Народна рада ж поки працює над своїми рішеннями. Зокрема, декларуватиме переформатування комісій, аби подібних ситуацій більше не було. Свою діяльність орган, який вже сьогодні налічує 25 депутатів, називає цілком правомірною, оскільки не мають на меті узурпувати владу, а лише доносити до неї думку народу. Також, відповідно до рішення Загальноукраїнської народної ради, і в Хмельницькому будуть формуватися загони народної самооборони. Їх мета – захист життя і здоров'я громадян. Творити обласний координаційний центр народної самооборони як орган, що веде облік, спрямовує, координує та сприяє діяльності загонів народної самооборони у всіх районах Хмельницької області. Діяльність органів народної самооборони здійснюється відповідно до законодавства України та не підміняє діяльність правоохоронних органів, спрямовану на забезпечення охорони громадського порядку. Окрім цього, відтепер у всіх народних віче на Хмельницькому майдані братимуть участь і депутати обласної ради. До цього вони лише чергували у кабінетах облдержадміністрації і до людей виходили нечасто. Зокрема, на барикадах їх мало хто бачив, не кажучи вже про нічне чергування. Свою відсутність там, до слова, депутати пояснюють тим, що громада це могла сприйняти як бажання знову повернутися у теплі чиновницькі крісла, чого за мету собі, кажуть обранці, вони не ставлять.